Останні роки на Чернігівщині реєструється підприємців удвічі більше, ніж припиняє свою діяльність. Про це повідомили під час прес-брифінгу щодо розвитку підприємництва в області. На початок року в нас в області функціонувало 6107 підприємств. Переважна більшість цих підприємств, 99,9%, це малі і середні підприємства. Це відповідає європейським практикам. І із них у нас 5712 малих підприємств. Із оцих малих підприємств 85% – це мікропідприємства, тобто ті підприємства, де зайнятих до 10 осіб. 390 середніх підприємств ми маємо і лише 5 великих. І в нас в області зареєстровано на початок року було 35 тисяч фізичних осіб-підприємців. Обсяг реалізованої продукції за 2018 рік склав 83,8 мільярди гривень, що на 17,5% більше, ніж у попередньому році. Стало зростають надходження до місцевих бюджетів від малого і середнього бізнесу. За перше півріччя поточного року підвищення становило більш ніж на 14%. Я пам'ятаю, що 95-96 роки, коли частина, скажімо, в загальному об'ємі виробництва, надходжень, малий і середній бізнес займав десь 2-3%, то сьогодні вже за 80%. Ми про це мріяли. Сьогодні підприємці нічого не просять у влади, щоб ви розуміли. Сьогодні ми говоримо одне. Ми просимо владу забезпечити верховенство права. Все. У рамках обласної програми «Прямуємо разом» планують реалізувати проєкт для початківців «Бізнес-акселератор», створити хаб соціального партнерства для підприємців, навчання у молодіжній школі бізнесу тощо. Бізнес – це як цеглинки в фундаменті будинку, які створюють сьогодні потужну економіку України і нашого міста, нашої області. І саме бізнес сьогодні потребує такого, скажімо, захисту чи взагалі просто не втручання в його діяльність для того, щоб він кріп, для того, щоб він працював, розвивався. На підтримку підприємництва в області проводиться акція «Чернігівщина купуй рідне», щорічний обласний конкурс «Кращий товар Чернігівщини», до речі, підсумки якого оголосять під час проведення бізнес-фесту «Разом до успіху», що відбудеться 1 вересня на Алеї Героїв. Кожна компанія, кожна фірма, вона об'єднує колектив внутрі себе. Тобто це дуже такий дух, якийсь спортивний, чи я не знаю, але об'єднання дуже сильно проходить. Тому я запрошую всіх об'єднувати. Корпоративна культура така виховується у людей, тому це дуже класно. На фестивалі, що проводитиметься у рамках місячника підтримки підприємництва, заплановано багато цікавих заходів розважального характеру. Можна буде побачити і придбати продукцію найвідоміших обласних виробників, отримати фахову консультацію, побувати на зірковому концерті та відвідати молодіжну дискотеку.